Ямковий ремонт у Чернівцях продовжується. Технологію, яку використовували під час латання вибоїн на Буковинській та Кармелюка, продовжують практикувати на інших дорогах міста. Як намагалися рівняти вулицю Кіцманську? Дивіться далі в сюжеті. Вулиця Кіцманська мала стати найрівнішою у Чернівцях. Тут комунальники планували засипати ями сумішу гравію, піску, глини, будівельного сміття та гілок. Проте мешканцям не сподобався такий ремонт. І міськшеп змотав вудочки. Посеред білого дня на вулиці Кіцманській з'явилися три купи будівельного сміття, розповідає місцева жителька Аліна. Жінка була здивована, коли їй сказали, що це спеціальна суміш, якою вирівнюють дорогу. Я почала його роздивлятися і побачила, що там дуже багато шматків асфальту, кирпичі, старі ветки, дуже багато цвяхи, проволока. І вони хотіли нам це розрівняти і сказали, що вони нам ремонтують дорогу. Жінка висловила своє незадоволення матеріалом, яким комунальники хотіли засипати ями. У відповідь міськшепівці нагрубили, розповідає чернівчанка. Грубили, я сказала, що я вас дуже прошу, не розсипайте тут, що я не дозволю це розсипати. А він каже, будеш командувати своїм чоловіком у себе вдома. Мешканці вулиці вже давно борються за те, щоб на Кіцманській зробили нормальну дорогу, бо останній ремонт тут бачили більше 20 років тому, розповідає пані Лілія. Отож, жінка дуже здивувалася, коли побачила техніку і робочих. Потім я підійшла, запитала, що це. Вони сказали, що вони будуть рівняти дорогу. Я кажу, а це ж болото. Що ж ми, як ми потім зараз дощ піде, що це буде у нас на подвір'ях? У нас і так тут не все гаразд. А він сказав, що ви побачите, що це прекрасно і тут буде все хорошо. Коли дощ піде, воно вам все розрівняє. Незадоволення місцевих жителів працівники міськшепу не зрозуміли. Кажуть, що суміш, якою мали рівняти Кіцманську, вже випробувана роками на інших вулицях міста. Тепер люди, ті, хто знають, вони кажуть, нам, будь ласка, суміш. Суміш бою дайте. Так це якщо... вона є. Це суміш бою. Асфальтний бой. Суміш така. Тут є і гравій, тут є і щебінь. Щебня в цій партії мало. Втім, така технологія ремонту чернівчанам не сподобалась. Вони відмовилися. І комунальників довго вмовляти не довелося. За декілька хвилин за допомогою техніки вони забрали матеріал. Люди проти, звісно, як ми що, проти волю людей підемо чи що? Все для людей. Міський голова розповів, що з ситуацією знайомий. Посипати збиралися спеціальною сумішю, і то зовсім не будівельне сміття, як здається на перший погляд. Проте серед матеріалу, яким мали залатати ями, були і гілки, і залізні дроти, і рештки будівельних відходів. Де підготовка вулиці під гравіювання, вони мають найбільше вирівняти полотно. Після того гравійно-піщаною сумішю відремонтувати дорогу, катати її до гравійного нормального стану. Нагадаємо, нещодавно начальник МКП міськшеп розповів, що незабаром у місті проводитимуть ямковий ремонт із залученням справжнього асфальту. А поки такого немає, ями засипатимуть спеціальною сумішю. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.